Андрій – фермер. Кожного року в нього накопичуються гілки після обрізки. Раніше Андрій їх спалював, бо не знав про подрібнювач гілок. Андрій звернувся до компанії «Арпал». Подрібнювачі гілок «Арпал», найпотужніші на ринку, сертифіковані в Україні та Європі, мають 3 роки гарантії і запатентовану конструкцію. І найголовніше, держава повернула Андрію 25% вартості подрібнювача гілок. Більше Андрій не спалює гілки і забезпечує себе безкоштовним паливом. Все, що зробив Андрій, це 4 простих кроки. Замовив подрібнювач гілок «Арпал», оплатив його через державний банк, подав документи та отримав 25% компенсації вартості подрібнювача. Хочеш так само? Приєднуйся до Андрія та тисячів фермерів, які вже користуються подрібнювачами гілок «Арпал». Телефонуй прямо зараз для безкоштовної консультації з менеджером компанії.